Це тернополянка Ольга Дивоняк. Жінка працює завідувачкою інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. Сьогодні вона стала першою, хто на Тернопільщині отримав вакцину від COVID-19. Каже, коронавірусом не хворіла, тому погодилася на щеплення. Я є інфекціоніст і сумнівів стосовно вакцинації проти будь-якої хвороби ніколи не виникає. Я щороку вакцинуюся від грипу, і вакцинація від ковіду фактично проходить так само, як вакцинація від грипу. У мене нормальна температура тіла, нормально себе почуваю, тому сьогодні прийшла на вакцинацію. Процедура не є болючою, абсолютно нормальна ін'єкція. Зараз вже пройшло практично година після вакцинації, почуваю себе нормально, тому можу продовжувати свій робочий процес. Також сьогодні мобільна бригада вакцинувала працівників обласного лабораторного центру. Ось вони стоять у черзі, з собою письмова згода на щеплення. За цією згодою їх реєструють в електронній системі, каже працівниця мобільної бригади Ярослава Арсан. Також, за її словами, у письмовій згоді медпрацівники вказують, чи мають алергічні реакції або супутні хвороби. Дані про щеплення, серію, номер партії, термін придатності, ми все вносимо, дозу, куди вводиться ця вакцина, і тоді вносимо все в реєстр. Гострі протипокази – це є гострі форми всяких онкохворих і хвороб кровотворення. Перед тим, як робити щеплення, лікарка бригади Ірина Назаревич вимірює температуру та запитує про самопочуття. Юлія Кравчук – перша, кого вакцинували серед працівників лабораторного центру. Каже, перехворіла коронавірусом, але імунітет до хвороби у неї не виробився, тому змогла отримати щеплення. Це я була першочергово налаштована на те, щоб вакцинуватися, тому що вважаю, що це єдиний спосіб для того, щоб попередити і запобігти захворюванню. І тим більше завжди довіряю доказовій медицині. Все гаразд, ніякого хвилювання, жодного, ніяких больових. Нема почуттів. Вакцину зберігають у холодильнику при температурі від 2 до 8 градусів. Одному флаконі 10 доз, каже працівниця мобільної бригади Оксана Коберницька. З холодильника виймаємо вакцину, дивимося на термін придатності, струшуємо легенько перед тим, як ми набираємо. Перед тим ми протираємо спіртом. Тут навіть ці дві голочки, ми одною стараємося набирати, а другою ковати. 0,5 кубиків набираємо. Доза 0,5. І назад ставимо вакцину. Цю голочку ми викидаємо. Беремо другу. Після імунізації медпрацівникам рекомендують 30 хвилин відпочити, каже завідувачка вірусологічної лабораторії Уляна Ільницька. Вона розповіла, чому погодилась вакцинуватись. Спокійно до цього відношуся, не було ніяких сумнівів. Це моя робота, я лікар-вірусолог, і я вважаю, що необхідно вибирати розумний спосіб захисту. Загалом у лабораторному центрі мобільна бригада вакцинувала 30 людей. Це працівники вірусологічних лабораторій, каже виконувачка обов'язків директорка лабораторного центру Оксана Чайчук. У першу хвилю щеплення від COVID-19 підлягають медпрацівники, які безпосередньо працюють з COVID-19 з хворими, і також лабораторні працівники, які діагностують COVID-19. В наших двох лабораторіях, які є в державній установі Тернопільський обласний лабораторний центр, є таких дві лабораторії і працює в них 30 чоловік. Всі 30 чоловік дали інформовану згоду про те, що вони бажають щепитися. І сьогодні всі 30 чоловік щепляться, ніхто не відмовився. Наразі в області щеплення робить одна мобільна бригада, яка прийшла навчання у Києві, каже заступниця директора обласного центру громадського здоров'я Марія Павельєва. За її словами, загалом для вакцинації людей в області створили 12 таких бригад. З понеділка вже у нас буде проводитися навчання інших мобільних бригад для того, щоб ми охопили цілу область. Ця вакцина, що прийшла, це її 16 тисяч. Відповідно, вона розрахована на перше і друге щеплення підлягаючого контингенту. Таким чином, це перше щеплення розпочинається сьогоднішнього дня, а наступне щеплення буде через 28 днів від першого щеплення. Від проведеного першого щеплення. Таким чином ми зразу поділимо вакцину на дві половини. Вакцину на Тернопільщину привезли сьогодні вночі з Києва. Її перевозили в автомобілях з холодильною системою, каже водій Віталій Арбуз. За його словами, в дорозі їх супроводжувала поліція. Доїхали без пригод, не порушуючи.
і довезли вантаж. Окрім вакцини, привезли також шприци, якими роблять щеплення, та контейнери. Усе зберігається на складі, каже начальниця обласного управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Із цього складу мобільна бригада буде приїжджати і по накладних забирати ту кількість вакцини, яка необхідна для проведення вакцинації в той день. Ольга Ярмоленко каже, дози вакцини, які отримали, розраховані на 8 тисяч жителів області. Анастасія Чечко, Мирослава Муквич, Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.